Російська армія вночі обстріляла один з районів Миколаєва ракетами типу С-300. Внаслідок обстрілу зруйновано складське приміщення, пошкоджено адміністративну будівлю та автівки, що стояли поруч. У Миколаєві встановили ще одне монолітне залізобетонне мобільне укриття. Про наслідки витоку частини олії до Південно-Буського лиману розкажемо у випуску. Російська армія вночі 3 листопада близько 23:30 обстріляла один з районів Миколаєва ракетами типу С-300. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу зруйновано складське приміщення, пошкоджено адміністративну будівлю та автівки, що стояли поруч. Через ракетний удар виникла пожежа ще одного складського приміщення, її ліквідували рятувальники. Попередньо травмованих немає. Також, зі слів пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука, руйнувань зазнала станція технічного обслуговування та вигорів склад з гуманітарною допомогою. Обстрілювали російські війська і область, зокрема території населених пунктів Миколаївського і Баштанського районів. Руйнувань зазнали житлові будинки. У Миколаївському районі 3 листопада орієнтовно після 13:00 російська армія обстріляла населений пункт Первомайської громади, внаслідок чого пошкоджено 2 житлових будинки. Травмованих немає. У Баштанському районі тривають обстріли території Березнегуваєцької громади. Вчора орієнтовно о 8:38 зазнали обстрілів околиці населеного пункту громади. Серед людей травмованих немає. 3 листопада близько 14:30 та о пів на першу ночі і о 4:45 ранку були обстріли населеного пункту Широківської громади. Влучання в уже зруйновані будівлі та по відкритих територіях. Ніхто не травмував. Це оці уламки вражаючі. Ми їх шукаємо безпосередньо у вирві. І шукаємо ми, звісно, їх з допомогою магніту. Тому що воно там все спаяно, це вони дуже гарно виглядають. А взагалі-то вони чорні, деформовані. Але це одна із важливих ознак, що це є саме ракета з зенітно-ракетного комплексу С-300. 26-річна Олександра почала роботу у відділі вибухотехнічної служби менше ніж за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, повинна була пройти додаткове навчання, але його відкладено на після війни. Прийшовши до нового чоловічого колективу, до роботи призвичаїлась досить швидко. До цього дівчат у них в відділі не було. От, і я прийшла, і якось всі так дружно, скомпоновано. Дякую їм за це велике, на самом ділі, тому що для них, я думаю, це також був шок. Тобто вони якби хлопці, мужики, самі працювали, без дівчата тут з'явилося. До цього Олександра працювала у кінологічному відділі. Говорить, з дитинства любить собак, за однією з освіт – ветеринар. Втім, робота із собаками нині не на часі. Зараз є така робота, яка не потребує саме пошуку вибухової речовини чи вибухових матеріалів, тому що в нас достатньо очевидні речі – це вибухи, це вирви після вибухів, з яких треба вилучити уламки. Йдучи у правоохоронну структуру, не могла уявити, що працювати доведеться в умовах війни. Прокинувшись 24 лютого від виклику на роботу по тривозі, не повірила в те, що відбувається. Звісно, злякалася. Якось непонятно, чого далі ожидати. І не вірилося. Взагалі не вірилося, тому що як, в смислі, як так? Як воно може бути? Війна в нашій час це нелогічно. Тому що ми дуже розвиваємося. Ми розвиваємося як люди, морально, духовно, психологічно. Технології, тобто, і все якось обірвалося в один момент. Олександра говорить, пояснити цивільним людям свій вибір дуже складно, адже попри стереотип, що вибухотехнік – чоловік, робота дівчині дуже подобається. Це треба, щоб тобі подобалося. Я не знаю, просто так працювати і за що, за зарплату? Це дуже странно. Це не той відділ, коли ти просто працюєш за зарплату. Важко, коли ти не можеш знайти якийсь толковий елемент, якусь толкову річ, яка тебе натовкне на якісь мислі. Оце важко. Інше все неважливо. Тобто ти працюєш просто в якомусь вакуумі, я не знаю, ти просто шукаєш, дивишся, оглядаєш. Це цікаво.
це цікаво. А якщо ти знаходиш щось таке, ну, значиме, ну це вообще кайф. Попри війну, офіцерка не боїться планувати майбутнє, зокрема, добре знати свою справу. Просто знати класно, круто. Отак, щоб мене просто від зубов відскакувала кожна якась деталь, річі, вибуховий матеріал. Тобто, щоб я просто була дуже класно подкована в професійному напрямку. Разом із вибухотехнічною групою Олександра приїжджає на місце події після ракетних обстрілів. Виявляють та вилучають уламки, що залишились. Крім того, бувають на обшуках та профілактичних оглядах. Працюють на місці при повідомленні про замінування. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ширина 3 метри 25 сантиметрів, висота 2 метри 70 сантиметрів і довжина понад 5 метрів. Такі розміри монолітного залізобетонного мобільного укриття, переданого благодійним фондом «Юність-2.0» в рамках проєкту «Safe Place UA». Тут розраховано, що на розстоянні 10 метрів воно повністю витримує розльот осколків, ударну волну. Тобто воно не чому тут предусмотрена нижня плита, для того, щоб воно не переворачувалося. Верхня плита 30 см, нижня плита 15 см. Укриття привезене з Одеси, має два виходи і може вмістити до 15 людей. Гроші на виготовлення виділив один із поштових операторів України. Це укриття буде для того, щоб мешканці міста могли сховатися під час обстрілів. Ми знаходимося у корабельному районі міста Миколаєва. Цей район найбільше постраждалий від обстрілів агресора. Тому це найбільш актуальне місце, де його необхідно встановити. Таке укриття коштує 375 тисяч гривень. Жителі району, з якими ми спілкувалися, позитивно сприйняли встановлення мобільного укриття. Вважаю, що потрібні такі установки. Думаю, що це люди будуть відчувати себе більш безпечніше. Важно, дуже важно. Раніше треба було ще місяця 3-4 назад ставити, краще ще в марті місяці. У фонді планують поставити близько тисячі таких укриттів по всій Україні. За словами Іллі Блохіна, вже отримали звернення від Миколаївського міського голови Олександра Сенкевича на отримання ще 10 таких конструкцій. Це вже друге укриття, передане організацією «Юність 2.0». Нагадаємо, перше було встановлено 23 вересня також в корабельному районі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. З Миколаєва до Польщі Тетяна виїхала в березні, рятуючись від війни. Спочатку жила при монастирі, пізніше знайшла роботу і кохання. Каже, не було жодного дня, аби не думала про рідне місто. Тож тепер, заручившись підтримкою поляка Аріеля, допомагає Миколаєву. Познайомилася з волонтером Аріелем Теліцьким, він нам допомагав українцям. Потім ми почали в місті вже допомагати іншим людям, і я поняла, що нам хорошо вдвоем наши дружеские отношения и волонтерские отношения переросли в любовь. С ним я не могу оставаться в стороне, когда в Украине происходят такие боевые действия, и мне хочется хоть как-то помочь, хотя бы за рубежа. Закохані вже вдруге доставляють найнеобхідніше до Миколаєва та села, звідки жінка родом. Привезли польські та німецькі речі, допомагали їх збирати наші друзі з Німеччини та Польщі. А також ми самі вкладали гроші, привезли аптечки, одяг, хірургічні інструменти, багато їжі з довгим строком придатності, речі для дітей, засоби гігієни, такі найнеобхідніші речі. І таке найпотрібніше. Миколаївцям така допомога стала в нагоді. Дуже добре, що є такі люди відзивчиві, які виїхали з Миколаєва і допомагають нам. Дуже добре, що доставили нам цю передачу, ми дуже на неї чекали. Мені тільки що колеги дали бутилочку антисептика. Для мене це дуже важливо, щоб руки були завжди чисті. Так що все остальное, поки з голоду не вмираємо. Спасибо, у нас все в магазинах є. Спасибо вам за те, що ви допомагаєте нам. І це дуже важлива допомога і важлива підтримка. Минулого разу все вмістилося в легкову автівку, зараз же навантажили мікроавтобус. А щоб зібрати гроші на необхідні речі, волонтери організували в Польщі свято для дітей на честь Геловіну. Кажуть, доки війна в Україні триватиме, вони не припинять допомагати миколаївцям. Юлія Єрмушова, Суспільне, новини, Миколаїв. Леонід Пахомов називає себе біженцем, хоча він переїхав з однієї частини Миколаєва до іншої. Зараз мешкає на 6-й човновій станції у Широкій Балці. Каже, тут безпечніше. Згадує, що було одразу після обстрілу олійного терміналу 17 жовтня. Було до середини річки, це все масло, міліметрів 15 було цей слой. Все здесь это самое. Птица гибла здесь. Некоторые думали, мы их спасать, они все в масле. Их невозможно было ни отмыть, ничего. Потом оно масло утягивает, ну, как по течению, уходило, приходило.
і постійно тут от ця така от жидкість, як от зараз тут от ця, ще хуже було. 28 жовтня лебедя, який також постраждав від розливу олії, містяни привезли до Миколаївського зоопарку. Але 3 листопада птах помер. Він був весь в маслі, ми його помістили в окреме приміщення, надали йому допомогу. Добре харчувався, все було добре, але щось пішло не так і, на жаль, він загинув. Обычно лебедь вообще птица стрессовая. Когда она идет, вот, сам момент вот, передачи, вот этот весь механизм, когда люди нам привозят, это уже для птицы стресс. Рослинна олія не викликає такої інтоксикації, як нафтопродукти, говорить Олег Явкін, але є і інші фактори. Якщо вона ще і все тіло, как бы покрите тіло, не дышить. Плюс птиця теряє аеродинамічні свої свойства, понятно, вона і літати не може нічого. Більшість олії, що потрапила до лиману 17 жовтня, була локалізована у припортовій бухті. Утилізація тривала тиждень, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міськради Олександр Герасіменя. Екологічною інспекцією було запропоновано встановлення бонових загороджень від нульового причалу морського порту до підприємства Держгідрографія, що було виконано силами Миколаївського морського порту, встановлені ці бонові загородження. За даними екологічної інспекції, висота масляної плівки в цьому замкнутому просторі досягала 5 сантиметрів. Вживались заходи Миколаївським морським портом щодо збору цієї олії нафтомусорозборщиком та сипались реагенти і канадін для того, щоб вони виконали функцію з розкладу цього масла. Але за кілька годин після обстрілу, до встановлення бонових огороджень, частина олії потрапила до лиману. Саме вона і наробила шкоди птахам. Федір Бондар, Юрій Руденко, Назарій Рубаняк. Суспільне новини, Миколаїв. Люди в черзі чекають можливості отримати гуманітарну допомогу від благодійних організацій. Місцевим, а їх в населеному пункті залишилося менше 200, потрібна підтримка, говорить Людмила. Вдячні за все. Нам живеться, дають нам пайки, а живеться нам тяжело. Часто нас стріляють, нас біда. Андрій – депутат громади, до якої входить село, і представник волонтерської організації «Джавелін». Роздає гумдопомогу за списками. Хліб возять зі столиці. У нас на сьогодні у нас біля 200 чоловік в селі знаходиться. Власне, стільки хлібу ми і роздали. Хліби на руки, також консерва в руки. Хліб ми роздаємо двічі на тиждень, який отримуємо наразі від ООН, від Київського хлібзаводу. Георгій – волонтер ФОЮА. Не приїжджав сюди з літа. Зараз привіз пакунки вагою близько 10 кілограмів кожен. За час повномасштабної війни з гумдопомогою об'їздив близько 20 сіл. Сьогодні було роздано порядка 120 продуктових наборів і около 2 ящиків привезено покривало і одіяло. У фронтову зону почали повертатися люди, що усугубляє положення в плані доставки гуманітарної допомоги. На даний період в Миколаївці проживає 195 жителів. Зруйновано у нас повністю 5 будинків. І часткова руйнація спостерігається в 83 будинках. Наразі в селі немає світла та зв'язку. Представники місцевої влади разом з волонтерами намагаються забезпечити людей продуктами та необхідними матеріалами для підготовки до зими. До початку повномасштабної війни в селі проживало близько 1200 людей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.